Вівторок, 16 квітня. Деталі на 34-му телеканалі у студії Євген Коптєв. Плазуни під рестораном. На набережні Дніпра виявили кубло змій. Куди їх поділи? На Ливаневського горіла квартира. Через сильне задимлення людей вивели на вулицю. Кому мільйон гривень? У Дніпрі шукають компанію, яка зафарбує рекламу психотропів на будівлях. Кубло півметрових змій на березі Дніпра. Біля одного з ресторанів на Січеславській набережній знайшли зо два десятки плазунів. Це шокувало працівників закладу, тому вони викликали рятувальників. Чи не загрожують містянам змії, знає Наталія Пономаренко. Позаду мене знаходиться місце, де очевидці побачили змії. 18 особин виповзли з річки на берег. Деякі з них сягали у довжину півметра. Ось таку картину побачили рятувальники, коли приїхали на виклик. Яркий окрас, він вказує на те, що дане рептилію переважно не потрібно турбувати. Накрити відром, він, або якоюсь цупкою тряпкою, яку вона там не прокусить. Та коли почали ловити повзучих, зрозуміли, небезпеки немає. В этом нет никакой опасности для людей, потому что те змеи, которых мы видели, они абсолютно безвредны. Это разновидность ужа. Просто мы чаще всего воспринимаем ужа по желтым ушкам и знаем об этом, что это уж обыкновенный. Но мало кто знает, что у нас водится также уж водяной, которых этих ушек ярких, желтых, красных на голове не имеет. Вушів часто плутають з гадюками, кажуть зоологи. Та якщо ви не переплутали і дійсно натрапили на гадюку, то без антидоту не обійдеться. Якщо це тяжкий укус в голову, в пальці, руки, ног, де обильне кровоснабження, якщо це у чоловіка є серйозне сопутствуючі заболівання, або це молодий возраст, значить, і по тяжкості состояння ми рішаємо вводити це антитоксини, або не вводити. Антитоксином область обезпечена на 100%. Ці два десятки змій вивезли за місто. Проте зоологи попереджають, через різке потепління вужі і надалі випливатимуть на берег погрітися. Наталія Пономаренко, Богдан Пападін, Євген Лопатніченко, Євген Дрозд. Деталі. На Ливаневського у Дніпрі горіла квартира. Всередині нікого не було, однак в інших оселях двоповерхового будинку перебували дві літні жінки. Через сильне задимлення не могли вийти з під'їзду. На вулицю їх вивели рятувальники. За годину пожежу загасили. Вогонь знищив особисті речі, дерев'яні конструкції та підвіконня. Причини займання встановлюють. Мільйон на чисті фасади у центрі міста. Дніпровські чиновники шукають компанію, яка зафарбує на будинках рекламу наркотиків. Оновити стіни мають так, немов написів ніколи і не існувало. Що це буде за підприємство та як мешканці самі борються із рекламою психотропів, розкажуть кореспонденти деталей. Ну, поїхали. Дівчонки, да, давайте. Галина Власенко разом із друзями зафарбовує рекламу наркотиків на лівому березі. Каже, на деяких будинках її мікрорайону по 10, а то і більше надписів. У перший рейд вийшли на початку весни. Некоторые говорили, для вам больше нечем заняться. А почему именно эта краска цветом? Ругали нас, думали, что это мы пишем эту рекламу. Некоторые благодарили, некоторые деньги давали на краску. Результати роботи Галина виклала у соцмережі. Ідею підхопили і інші мешканці мікрорайону. Прибирати рекламу психотропів виходили групами до 10 людей. За півтора місяця зафарбували близько 3000 надписів. Журналістів Байкальської, проспектом Слобожанським і вулиці Богдана Хмельницького, до Большого квадрат, нічого не залишилося. Люди скидувалися деньгами, люди несли краску. Один рейд, мабуть, десь около 30 літрів, около 1000 гривень. Я готов включать все ресурсы, которые есть у территориальной громады, для того, чтобы эту историю пресечь на корню. Не потратим ли мы зря деньги? Но поверьте мне, мы реально тратим очень большие деньги на уничтожение последствий вандализма. А це заява мера Дніпра на початку березня. Тоді двоє неповнолітніх розмалювали рекламою наркотиків історичні будівлі у середмісті і пам'ятник Олександру Полю. Тим, хто вказав на вандалів, чиновники виплатили по 25 тисяч гривень. Надалі ж обіцяють винагороду до 200 тисяч з міського бюджету. Надання грошової винагороди громадянам міста із розрахунку на одну особу у розмірі до 100 прожиткових мінімумів. За інформацією щодо правопорушників, діями яких завдано шкоду майну територіальної громади міста Дніпра. За допомогою якої правопорушників притягнуто до адміністративної, цивільної чи кримінальної відповідальності.
з рішення Дніпровської міської ради від 20 березня 2019 року. Ще мільйон чиновники витратять, аби усунути зі споруд творчість так званих художників. Шукають компанію, яка прибере рекламу наркотиків з фасадів так, немов її ніколи й не було. Фасады покрыты разными типами краски, разных оттенков. Особенно в центральной части города получаются недостаточно красивые пятна после закрашивания. Мы решили найти специализированную фирму, которая занимается цветоподбором, которая занимается непосредственно лакокрасочными изделиями. Почати мають за місяць, та поки що запланували привести до ладу будівлі лише у центрі Дніпра. За решту районів, кажуть чиновники, візьмуться пізніше. Всеволод Прокоф'єв, Євгенія Москалець, Олександр Моренко та Євген Олінський. Деталі. Облавтодор у минулому. Відтепер за траси Дніпропетровщини відповідатимуть приватні компанії. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив радник губернатора Юрій Голик. За його словами, техніка, що обслуговувала дороги, майже не працює. Її не оновлювали десятки років. Натомість на утримання компанії витрачали сотні мільйонів гривень. Тепер підрядників шукатимуть через Прозоро. До другого туру менше тижня. Пристрасті поміж кандидатами та поміж їхніми прибічниками розпалюються. Претенденти проводять свої віртуальні дебати про дебати. Чи можуть такі виступи суттєво вплинути на розподіл сил перед голосуванням? Чи зміниться активність виборців порівняно з першим туром? І до яких провокацій готуються силовики, розкажуть наші журналісти. Продовжуємо цикл «Україна обирає президента». Більшість виборців визначилася, дебати не допоможуть. Політологи кажуть, українці за політичною кампанією вже стежать, як за телевізійним шоу. Суспільство дещо переоцінена роль дебатів. Навіть Сполучених Америки дебати – це багато в чому шоу. Прихильники і Дональда Трампа, і Хіларі Клінтон постійно говорили, що їх кандидат переміг. Хоча вони нібито дивилися одне те саме відео. На кого таки зможуть вплинути заяви кандидатів, так це на виборців, які ще вагаються. Або ж голосували в першому турі за тих, хто не потрапив до так званого фіналу. Ні Тимошенко, ні Бойко, ні Гриценко не дали вектори, куди рухатися. Можна вважати, що всі ці виборці знаходяться в стані невизначеності. І якщо ані Порошенко, ані Зеленський за останній тиждень не переконають цих людей іти на дільниці, активність, припускають експерти, буде нижчою, ніж у першому турі. Якщо явка суттєво впаде, люди не прийдуть з тих чи інших мотивів, то результати можуть бути досить таки неочікувані. Зросте й кількість зіпсованих бюлетенів, адже в них немає графи проти всіх, а більш як половина виборців голоси 31 березня віддали не за цих двох кандидатів. Якщо зазвичай під час перегонів зіпсованих документів більше 0,5%, цього разу може бути й більш як 2, прогнозують політологи. Для мобілізації українців, які ще не визначилися у кандидатів, лишилися лічені дні. І часто вони не гребують скубати один одного. Якщо тенденція посилиться, кажуть у поліції, прибічники Зеленського та Порошенка можуть почати виливати агресію на своїх і на кодумців, не тільки в соцмережах. На фоні істерії, яка відбувається зараз у суспільстві, пов'язаної з виборами на соціальних мережах, можливо, що в когось із громадян України буде те, що в народі кажуть, зірве різьбу. Силовики вже переходять на посилену службу, щоб запобігти порушенням громадського порядку. Олена Кузьменко, Наталія Заморська, Олександр Хлинін. Деталі. А далі у випуску дивіться про таке. Небезпека під ногами. На розі вулиць Короленка та Світлова провалився асфальт. Популяризація професії. Рятувальники Дніпра роздяглися для фото на календар. Пішов під землю. У Дніпрі на перехресті вулиць Короленка та Світлова провалився асфальт. Утворилася яма завглибшки півметра. Ймовірно, землю розмило через дощ. Цю ділянку тротуару не обгородили, тому містянам варто бути обережними. Тут не страшно ходити саме ночі, де провалитися можна. Сам дитина або яка-небудь бабушка, та буває, що молодь теж йде в телефоні, дивиться, і да потім не дивиться, і буде калека. Комунальники повідомили, що про діру в асфальті вони вже знають. Усунути її обіцяють найближчим часом.
У Дніпрі відмили півмільярда. Поліція разом із податковою викрила конвертаційний центр. Його послугами користувались комунальні і державні підприємства Київської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Харківської областей та столиці. Під час обшуків отримані докази злочинної діяльності, вилучена техніка, готівка і документація про рахунки компаній-фігурантів. Відкрите кримінальне провадження. Творити добро – це справжній виклик для нового покоління. Діти, позбавлені хоч ненадовго батьківського тепла, як ніхто розуміє, що таке турбота. Вони діляться власним досвідом допомоги іншим і охоче беруть участь у створенні мапи добрих справ. Він піклується про те, щоб улюблений інструмент завжди був настроєний. Більшість часу Тарас Кустов присвячує грі на баяні. Любов до музики йому прищепили названі батьки. Ребенок, який дуже радує батьків, тому що він дуже увлечен музикою, серйозно займається. Тарас – вихованець дитячого будинку сімейного типу. Сюди потрапив у дворічному віці. Я ціню все те добро, що для мене роблять батьки. Я намагаюся це зробити теж. Мільченки виховують 9 дітей. Наразі кімнати порожні. Майже усі проходять оздоровчий курс у санаторії. Удома лишилися Тарас і маленька Люда. Давай, поливай. Діти намагаються робити якомога більше добрих та корисних справ. Уступити місце, допомогти, зробити щось за другого і не просити нічого взамін. Окрім допомоги батькам, піклуються і про сторонніх людей. Нещодавно Тарас організував концерт у дитячому садку. Всі улыбались і сміялись. Пройшло це дуже добре. Діти залишились довольні. Це були незабуваємі відчуття, коли ти робиш добро і взамін отримуєш те ж саме. На цьому не зупинились і вирішили долучитися до проєкту фонду Ріната Ахметова «Скарбничка добрих справ». Мільченки пишуть власний список. Да, снег, качонка з дерева. Ці та інші пункти стали основою мапи – гри для дітей, яка долучає до добрих справ. Вигадали її вихованці дитячих будинків сімейного типу з Києва і Донецької області. Ці діти, пожалуй, більше, ніж хто-либо, розуміють цінність добра, важливість тепла і заботи. Їх прості ідеї лягли в основу карти добрих діл. Тепер це путеводитель в мир добра і милосердя. Піклування фонду мільченки відчувають уже багато років. Знаю багато людей, яким фонд Ахметова допомагав з фінансової операції дітей, операції самих батьків. Ріната Ахметова нам постійно дарить подарунки. Це дуже приємно. Я йому дуже благодарен. Отримати надруковану або електронну версію путівника можна, якщо взяти участь у конкурсі. Його оголосять на сайті та фейсбук-сторінці фонду Ріната Ахметова 19 квітня. Наталія Лоба, Оксана Корчма, Євген Якунін. Деталі. Дитсадок у формі бджолиних стільників. В Іларіоновому будують новий заклад. У кімнатах укладають кахлі, шпаклюють стіни та монтують стелю. Після реконструкції садок прийме 115 дітей. На Дніпропетровщині зводять 5 таких сучасних закладів. Я очень рада, что он будет ходить в этот современный садик, который строится яркий, красивый, за современными технологиями построенный. Садик в форме сот мы открыли в Подгороднем осенью прошлого года. Такой же точно садик мы заканчиваем сейчас строить в Илларионово, в обычном поселке, центре Илларионовской объединенной территориальной громады. Фотосесія із полуничкою для рятувальників. Пожежники Дніпра оголилися, щоб популяризувати професію. Гарячі зображення набирають тисячі переглядів у соцмережах. Як позували для кадрів наші вогнеборці у наступному сюжеті. Олександр та Микола – професійні рятувальники та на один день погодилися стати фотомоделями. Спершу у салоні краси з ними працюють стилісти та підбирають зачіски. Вот этот человек обязательно будет с голым торсом. Ну, ему будет хорошо. Да, просто нам надо и прическа, чтобы была, ну, она поддерживает. Да. Вже за годину починають фотосесію. Образи обох мужні та готові прийти на допомогу рятувальники. За реквізит – кисневі балони, пожежні рукави та інше професійне спорядження. Да, прямо час ти становишся повністю ключом в эту сторону? Да, зеркально. Олександр перед професійною фотокамерою спочатку ніяковіє, зізнається, позувати виявилось важче, ніж приборкувати вогонь.
Наверное, лучше на пожарах уже. Тут не сильно привычно. То на пожарах легче, потому что ты знаешь все свои обязанности, то, что ты должен делать. Микола навіть напівоголений позує із задоволенням. Має чим похизуватися. Ну, в любом случае, мы должны к мужчине привлекать женщин. Жена ревновать не будет? Та, она относится к нам все адекватно. Оголити рятувальників для фотосесії запропонувала Лариса Дубинська. У пожежних частинах провели кастинги. Відібрали 15 вогнеборців. Мы хотим показать мужественность, хотим показать, в какой они форме, и хотим, чтобы на них было приятно смотреть. Поки хлопців просто фотографують, із сотень кадрів обирають найкращі. Ініціатори проекту не виключають, згодом ці фото можуть стати основою календаря. Ольга Михайлова, Наталя Гусак, Володимир Штангелов. Деталі. І це всі новини у випуску. Більше вже на сайті 34.ua. Залишайтеся з деталями.